Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу UA Донбас. Мене звуть Максим Бондарєв. Це новини на Суспільному. Жестовою мовою перекладає Наталія Маленка. Сьогодні у випуску новин дізнаємось про таке. Без амбулаторії, централізованого водопостачання та газифікації живуть жителі сіл Шевченко та Лазарівка Волноваського району. 7 поховань, посуд та відшліфовану гранітну сокиру розкопали студенти університету імені Даля. У Краматорську зо 200 школярів ознайомилися із роботою поліції. За минулу добу бойовики 3 рази порушували режим тиші. Найманці обстріляли зі стрілецької зброї позиції українських військових неподалік Золотого та Шумів. Про це повідомила речниця командування об'єднаних сил Ярослава Зоріна. Травмованих та загиблих немає. 2 ворожі обстріли зафіксовано на ділянці фронту поблизу Золотого. Спершу ворог застосував трасуючу кулю для підпалу трави, а згодом відкрив вогонь по позиціях українських захисників зі стрілецької зброї. Наші воїни зброю у відповідь не застосовували. Бойових втрат і поранень серед особового складу об'єднаних сил не було. У Лисичанську до старого Білогорівського водоводу планують приєднати новий протяжністю 4 кілометри. На це виділять 80 мільйонів гривень з обласного бюджету. Роботи з реконструкції вже розпочали, розповів директор водоканалу Юрій Явтушенко. Уже проложен водовод длиною 4,6 кілометра. Здесь осталась только чтоб загвоздка врезки в водовод. То есть мы, я думаю, до конца октября мы произведем переврезки эти все водовода, подключение улиц, 3 улиц, где подключение мелкие подключения на улице и подключение на Новодружинские приволья. Что еще планируется? Будинництво Белогорьевской подстанции. Это у нас позволит оптимизировать витрати на споживание электроэнергии. Можливий перехід Білогорівської ВНС з 2-го класу на 1-й клас напруги, що дозволить заощадити кошти по сплаті за спожиту електроенергію. За словами керівника адміністрації Олександра Заїки, це дозволить щомісяця економити понад 600 тисяч гривень. Також планують закупити обладнання для очищення каналізації. Наразі у Лисичанську третю добу немає перебоїв з постачанням води. Про нове карантинне зонування повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. Діяти воно почне з понеділка. У червоній зоні – ЧОП, Івано-Франківськ, Тернопіль, а також райони на Львівщині, Чернігівщині, Харківщині та Буковина. Це означає, що тепер у цих регіонах обмежать роботу громадського транспорту, відвідування навчальних і громадських закладів. У столиці, Харкові, Ужгороді та Львові з понеділка заборонять масові заходи за участю більше ніж 100 осіб. Закриють нічні клуби, хостели та дитячі табори. А міський громадський транспорт та автомобілі можуть бути заповнені максимум наполовину. Зонування діятиме впродовж наступних 2 тижнів. Щодо ситуації у регіонах, ви можете побачити на екрані. На Донеччині за добу 90 жителів захворіли на коронавірус, повідомив голова Донецької облдержадміністрації Павло Кириленко. В Луганській області 29 нових хворих. У Міністерстві охорони здоров'я також повідомили, що кількість тестувань наближається до 2 мільйонів і незабаром щодня перевірятимуть по 30 тисяч людей. Без амбулаторії, централізованого водопостачання та газифікації живуть жителі сіл Шевченко та Лазарівка Волноваського району. Громадського транспорту немає. До найближчої лікарні в об'їзд 16 кілометрів. Там побували журналісти Суспільного. Подробиці дивіться далі. Пані Лідія повертається додому з єдиного продуктового магазину у селі Шевченко. Живе жінка одна, має курей та качок. Як я сама ходжу, ніхто не боїться. Вот, потікали, всі в сараї. Лідії 81 рік. Вона народилася та виросла у селі. Наразі по сусідству з нею проживають ще 40 односельчан. Амбулаторії чи лікарні у Шевченко немає. Школи також. Відсутні централізоване водопостачання та газифікація. У кожного жителя на подвір'ї колодязь, а піч топлять брикетами та вугіллям. Якщо потрібні ліки, звертаються до родичів. Якщо потрібно лікарство, і є родичі, пишу
цілу петицію. Ото-то-то мені наберіть, мішками привозять мені. Вже закрили, ФАП був, закрили. Якщо треба швидку, то як? До нас стариків не дуже хочуть їхати. Скільки вам год? Спрашують. Так. Найближча амбулаторія розташована у селищі міського типу Донське. Далі лише Волноваха або Маріуполь. Автобуси з села туди не ходять. Дістатися можна лише автівкою, просять родичів або знайомих. Балкою їздимо річкою, там понад річкою і посілок. Ілі кругом 16 кілометрів треба об'їзд зробити. На початку медицинської реформи будівля фельдшерського ФАПу села Шевченка рішенням сільської ради від 10 листопада 2010 року була передана із комунальної власності сільської ради у спільну власність територіальної громади села, що знаходиться в управлінні Волноваської районної ради, після чого будівлю законсервовано. Причина, по якій не відновили роботу фельдшерського пункту в сільській раді, невідома. Відповідно, отримувати медичну допомогу та купувати ліки доводиться у найближчій амбулаторії селища міського типу Донське. Покращити ситуацію, кажуть у сільраді, можна лише, якщо будуть гроші у бюджеті села. Допоки ліки та продукти одиноким пенсіонерам привозять родичі чи соцпрацівниця Любов Хараман. У мене на обслуговування 10 чоловік, в Лазарівці 2 чоловіка, в Октябрському 8 чоловік. Добираюсь я туди скутером, от у мене скутер є. Однією з тих, кому допомагає Любов, Варвара Волошина, жінці 91 рік. Вона от у мені їсти приносить, купує в магазині, я даю гроші, вона що закажу, вона купує. То те поможе, то те поможе, то води наносить, то ну, бачиш, що я тут нуждаюся в помочі. Аліна Ященко, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному. У Краматорську за 200 школярів ознайомилися із роботою кінологів, патрульних та криміналістів. Так, на Площі Миру провели фестиваль поліцейської та юридичної освіти. Як то було, бачили мої колеги. Для того, щоб определити, де находився стріляючий, під яким углом, під яким там у нас направлення це було, у нас використовується ось такий от прибор. Такі кутометри використовують балісти. Вікторія у професії з 2014-го показує й інші інструменти судових експертів. Три головних предмети для криміналіста – це три чемодана. Чемодан для дактилоскопії, чемодан трасології, чемодан балістики. Чемодан по дактилоскопії, тобто він у нас призначений для ізъяття слідів пальців рук. Сліди пальців рук у нас ізимаються на різних поверхностях. Вот для того, чтобы изымать их на разных поверхностях, у нас здесь есть различные виды порошков. Есть магнитные, немагнитные, все зависит от того, где мы их изымаем, от их цвета, да, от цвета объекта, все. Также есть ультрафиолетовая лампа, чтобы выявлять следы, которые невидимы в спектре обычном для человеческого глаза. Це одна з локацій, що підготували для школярів на Площі Миру. Показують зброю та захисну амуніцію, якою користуються правоохоронці на виїздах. Так проходить фестиваль поліцейської та юридичної освіти. Ідея полягає в тому, щоб нашу молодь до лав національної поліції запросити, показати їм, що це справді інтересна робота, мужня. Ну, не легка, але вона дає змогу людям розвиватися. Отакі заходи допомагають школярам в деякому варіанті з'ясувати для себе, хочуть вони йти до поліції, наприклад, або до юридичних інститутів, університетів і отримувати спеціальність саме юристів, в правоохоронну діяльність йти. Я, в принципе, планировал поступать на полицейского, и тут как бы появилась возможность посмотреть, что и как, и стало интересно, ну вот пришел, посмотрел, и мені понравилось. Сьогодні із роботою правоохоронців ознайомилися 210 старшокласників із 7 шкіл. Надія Задорожня, Євген Гіжов. Новини на Суспільному. Протягом 2 тижнів поблизу селища Нижня Дованка 5 студентів Східноукраїнського національного університету імені Володимира Даля разом із викладачем та місцевими школярами проводять розкопки старовинного кургану. Нині знайшли 7 поховань, посуд та відшліфовану гранітну сокиру. Подробиці далі.
Ця земельна ділянка 20 на 20 метрів – погребальний курган, який відноситься до періоду катакомбної культури. Навколо поховання археологи знайшли рів. Вокруг центрального погребения сделан вот этот ровик. Это древнейшая индоевропейская традиция, символизирующая сакральное пространство. То есть этот ровик был вокруг кургана, диаметром он порядка 10 метров, сделан вокруг основного погребения. Мы его, кстати, еще не взяли. Проте вже знайшли відшліфовану сокиру. Одні вважають, що це бойові, собственно, топори. Ну, як ви думаєте, можна врага поразити по голові, ударив таким топором? Можна. Є точка зрения, що такі топори могли використовуватися і в металообработці. Вот тильна часть могли, як чекани при изготовлении вещей. Но унікальність в тому, будемо над цим думати, що этот топор знаходився в детському погребенні. Першокурсник Дмитро Золкін працює з захороненням чоловіка. Говорить, на час смерті йому було близько 50 років. Його ховали у катакомбі згідно тодішніх канонів. Вони так от спускались, виходить, акуратно складывали человека, складывали в форме возничего. Это такая, ну, получается, согнутые ноги. И вот так вот, скорее всего, лежал на коже. Потому что были вот такие, как бы видно, что вроде бы кожа была. А, получается, вот так вот аккуратно складывали. Скорее всего, еще сверху кожу тоже накрывали в такой форме. Вылазили, потом сделали перегородку деревянную. На розкопках допомагають і восьмеро одинадцятикласників із Нижньодуванської школи. Зараз у них урок історії на свіжому повітрі. Ну, ми вже знайшли декілька поховань, там є і дитячі, і, як нам сказали, одне доросле поховання. От, вони дуже старі. Нам сказали, що їм приблизно 4 тисячі років. Викладач історії Олександр Вдовін розповідає, на базі школи 2 роки працює гурток археологічне краєзнавство. Його відвідує більше 1,5 десятка школярів, які нині на уроках історії та в позакласний час працюють на розкопках кургану. Дуже задоволені, що керівництво експедиції прив'язано надає можливість і нашим учням, і не тільки учням, і дорослим, всім, кому не байдуже історія рідного краю, брати участь, допомагати студентам, майбутнім історикам, археологам, і таким чином самим також зацікавлюватись історією рідного краю. А щодо курганів, то дійсно ми так порахували, що навколо Нижньої Дуванки, близько 150 курганів. За словами керівника розкопок Юрія Бровендера, закінчити роботи та представити знайдені експонати вони планують за тиждень. Всі знахідки передаватимуть до університетського музею археології. Юлія Щербак, новини на Суспільному. Це вся інформація на цю мить. Більше новин читайте на сайті Суспільного, а також на нашій фейсбук-сторінці «Суспільне Донбас». Свої новини повідомляйте за номером, який зараз бачите на екрані. Для вас сьогодні працював Максим Бондарєв, жестовою мовою перекладала Наталія Маленка. Зовсім скоро, о 19:20, моя колега Діана Суботіна продовжить наш телеефір і в передачі «Тема дня» обговорить, чому зростає кількість хворих на коронавірус у Донецькій і Луганській області. Це станеться зовсім за мить, не перемикайтесь.